Від сьогодні, 22 травня, на Волині щороку відзначатимуть як День пам'яті за всіма загиблими під час антитерористичної операції. Саме в цей день, рік тому, під Волновахою загинули 18 бійців, близько 30 зазнали поранень. Усі вони були мобілізовані до Володимир-Волинської 51-ї бригади, зупинившись на ночівлю в чистому полі з технікою без маскування та окопів. Військові стали живою мішенью для ворога. Бойовики розстріляли їх із ПЗРК, кулеметів та гранатометів. На річницю трагедії в головному Луцькому храмі провели жалобну службу. Туди серед інших прийшли військові та рідні загиблих в АТО. Час не лікує, ще хуже. Ми гордимося своїми дітьми. Наша армія, як говориться, вона не була готова до того всього. Армія – це одне, а по-друге – це командування. Розподілилися паркетні офіцери, які там, ну, вони, в принципі, там не знають того нічого. Те, що нині відбувається, це відбувається не завдяки, а всупереч. І, скоріше, завдяки тільки Богові. Ми формуємо армію, ну, в дуже тислі терміни.